Озвучив створює сучасну дитячу музичну школу. На реконструкцію будівлі мешканці селища чекали багато років. За проєктом будівля має перетворитись на справжню архітектурну перлину. Реконструкція Золочівської дитячої музичної школи розпочалася в листопаді минулого року. Але ремонту будівля потребувала вже давно. Дах і підлога були вкрай поганому стані, маленькі класи не мали звукоізоляції, велика кількість дерев'яних конструкцій не відповідала нормам протипожежної безпеки. Школа була старою, особливо запам'яталися ці ступенечки, які піднімалися. Але зараз, я думаю, що все буде набагато краще. Роботу з реконструкції школи оглянула голова Харківщини Юлія Світлична. На даний момент у будівлі демонтовано старі покрівлю, перекриття, підлогу, системи опалення та водопостачання. Будівельники посилили цегляні стіни, встановили вікна, зробили перекриття з металевих балок. Зрештою, будівля має перетворитися на справжню архітектурну перлину. Буде така красива, сучасна, гарна музична школа, до якої можуть тепер приходити усі. Можливості є і будуть можливості. Гарні класи, гарні піаніно, гарний концертний зал. Будете радувати і своїх батьків, і викладачів своїми здобутками. Домовилися? Да. Ну, а якщо потрібна буде ще якась підтримка, то я завжди з вами. Реалізація проєкту стала можливою завдяки бюджетній децентралізації та активності місцевої громади. Велика робота усіх – згуртованих і зацікавлених. І батьки хочуть, щоб була нова музична школа, і влада хоче, щоб була нова музична школа. І завдяки тим коштам, які є з бюджетної децентралізації, коли з держави нам на місця передали, і тут ми вже, користуючись порадами громади, можемо робити те, на що громада так довго чекала. Унікальність цього проєкту в тому, що і ідея, и обсуждение даже не самого проекта, а необходимости ремонта началось и родилось в стенах этой школы после одного из концертов, проведенных, прекрасного концерта учениками этой школы. В диалоге с родителями мы услышали их мечту. Мы поняли, что это надо делать, и кроме того, надо делать действительно красиво и классно. И на данный момент уже воплощаем, благодаря, опять же, руководству області, выделены деньги на этот объект. Важливо, що на період реконструкції будівлі навчальний процес юних музикантів не переривався. Частково діти перейшли в будинок культури, для деяких класів виділили приміщення загальноосвітні заклади. Нині у Золочівській музичній школі навчається 120 дітлахів, працюють 11 викладачів. Тут є відділення гітари та домри, фортепіано, баяно, акордеону. Після реконструкції планується відкрити класи сольного співу та театральну студію. Всі розуміли, що ремонт просто необхідний, не просто ремонт, потрібна велика реконструкція і великі кошти. І так сталося, що ми отримали навіть кошти з держбюджету раніше, ніж ми виграли якісь там конкурси. Ми там йшли вже в фіналі в конкурсі на відновлення України, але кошти прийшли з держбюджету. Кожний етап реконструкції проходить через діалог між владою та громадою, розповідають у місцевій адміністрації. Спільно вирішують, якими зрештою будуть класи, як облаштують концертний майданчик. Ольга Шевченко, «Вечірні новини».